Діти прийшли до Карітасу разом з батьками. Дякують за нові ранці, наповнені зошитами, ручками, олівцями, пеналами. Я отримала ручки, зошити, альбоми і щоденник. Мені подобається все, що мені тут дають. Рюкзак, там того року я теж тут була. З таким портфелем хочеться йти до школи. Зоряна Марків прийшла за портфеликом для донечки Тетянки. Для їхньої родини така підтримка важлива. Прийшла з донечкою, я знаю, що тут ми по соціальній допомозі, нам тут дуже допомагають. Ми дуже їм вдячні. За словами директора Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отця Андрія Марчука, акція «Шкільний портфелик», яка допомагає малозабезпеченим родинам зібрати дітей до школи, вони проводять 24 роки поспіль. Акція розрахована була на 300 осіб, 300 шкільних портфеликів. Очевидно, що суми ми не вказуємо, тому що це є прохання наших благодійників. Але ніхто не лишиться без шкільного приладдя. Портфель дійсно, в якому знаходиться певна кількість канцелярських товарів, що дає нагоду і змогу дитині відчути себе повноцінною серед інших і гарно з Божим благословенням приступити до початку навчального року. Все, ви взяли? Серед тих, хто долучився до акції «Шкільний портфелик», була і акторка Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Складан. Саме вона стала режисером-постановником благодійної вистави, у якій всі ролі виконали педагоги Тернопільської загальноосвітньої школи номер 28. Під час цієї вистави вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Ми навіть не думали, що непрофесійні актори зможуть зібрати стільки глядачів в залі. Ну, ми сподівалися, що хоча б партер буде зайнятий, але було дуже багато людей, були заповнені всі яруси. І, знаєте, було настільки приємно, настільки щемливо якось в душі, що люди вирішили свої кошти внести саме в цю акцію портфелик. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.